Китаї створили повномасштабну мішень американського атомного авіаносця класу Джеральд А. Фот в такламаканській пустелі, повідомляє видання за драйв. Цей проект ілюструє постійний інтерес китайської народно-визвольної армії до розширення та вдосконалення своєї здатності атакувати американські авіаносці та інші військові кораблі на великих відстанях. Китайці відтворили всі деталі авіаносця, включаючи силует, надбудову. Чотири катапультні доріжки та інші конструкційні елементи. Навколо репліки розставлені спеціальні щогли, які, імовірно, служать рефлекторами для імітації радіолокаційного силуету корабля, не будуючи об'ємну мішень. Робота над створенням репліки авіаносця розпочалась у листопаді 2023 року. Дослідження попередніх супутникових знімків, отриманих від компанії Planet Labs, Свідчить, що приблизний контур корабля існував протягом певного часу. Декілька менших силуетів авіаносців були також введені всередині більшого контуру і пізніше прибрані. Окрім реплік авіаносців, в такламаканській пустелі також розташовані і інші мішені. При огляді супутникових знімків можна відзначити силуети есмінців класу Арле Берг.